Це оглавець? Що? Оглавець? Так. Пані, що це оглавець? Гарний. Вона ж такий навряд чи буде. Тут це крупні ці оглавці, я казав. Крупніші. Кажи, сестра. Крупні, не? Ноги такі грубі. Ох, костайка. Таким оглавцем можна їхати, як вогвазом. Так, ну, я кажу, такі ноги грубі. Кажу, такими оглавцями можна їхати, такими оглавцями, а? Крупні, капець. То його тато ще більший, такий великий. Гарні коні. Ох. Я тобі мішаю? Тебе в кадр не беру, не буду. Потужняк, не? Дуже крупний, це молодий. Не знаю, скільки йому. Скільки йому десь думаєш? Десь 2 роки, не? Скільки йому років? Ох. Фес крупний, не? Дуже крупний. Я просто на горбі його знімаю з гори. Він у долині. Без тата коло нього. Красавчик такий капець. Кобила крупна, шеребець крупний. Таких двох запрягаєш в вагоні, е? Холодно. Він не знає, каже, цей хлопець. Та дивіться зуби. Дуже крупний. Він так перше літо, файно, ти перше. Я його горіти. Вогню. Може деревами бігає собі. Де вилізти, ну? Там була проламлена дошка, він вже певно вистрибнув був. Ходи сюди, де ти?
15 луку. Коли хоче вийти, то він так. Чуєш, а ну для тіктока зніми, ходи сюди. Ні, каже, ні. Хочеш танцювати чи ні? Оце бомба. Ходи, ходи. Це в тебе буде тікток модний. Красавец, да? Кобила жаренна. Така кобилка катає верхом, ні? Темно, спокійно. Від такої похожої там є лошата. Спокійно. Вона жеребна, на коли вона має жеребити? Не знаю, там у матушку записано. Я теж не пам'ятаю. Так, виводять жуки. Такий жеребець красавець. П'є воду.